Добрий день. Сьогодні хочу розказати вам таку історію, яка відбувається іноді з годинниками, склом годин на годинниках. Значить, на даному фото зображений годинник з сапфіровим склом. Як ми знаємо, що сапфірове скло дуже стійке до пошкоджень, але буває іноді і воно пошкоджується. В даному випадку, якщо от перестати, ви бачите, така от невеличка коцка утворилась на годиннику. І відповідно, ну, скажімо так, вона якраз посередині екрана і, чесно кажучи, виглядає взагалі не дуже і викликає такі погані відчуття, особливо на сонці і, ну, скажімо так, некрасиво. У мене от був один клієнт, який за подібною обставиною мені телефонував і також казав, що йому це дуже не подобається і що зробити він не знає. Звідки вони беруться? Сапфірове скло, коцка. Дуже просто. Якщо ви об якийсь камінь чи металевий куток сапфіром так от зажмете, то от така утворюється історія, така от невеличка білесенька така точечка. От, звичайним засобом її там протерти можливо, тобто якщо просто натирати і її прибрати, але важкувато. Значить, зверніть увагу, всі ці пропозиції, які я даю, це характерні для сапфірового скла на даному етапі, які є в версії 6 сапфір, 6х сапфір, Tactics Delta, і взагалі не характерні ці можливості для годинників з 6-ї серії з Саларом. Ні в якому випадку у годинниках з Саларом не можна проводити нічого подібного, тому що в них поверхнева плівка має оцей фотоефект, який, завдяки якому і відбувається накопичення енергії. Якщо ви почнете щось робити механічне, тертя, то ви можете пошкодити, по-перше, цю плівку, по-друге, утворюється дуже некрасива така білеса пляма, яку практично важко, ну, дуже важко буде вам її в подальшому прибрати. Значить, що я зробив? Значить, для того, щоб прибрати подібні такі невеличкі саме коцки, які в даному випадку дуже добре, що вона посередині. Якщо не посередині, то звертайте увагу, що бажано безель заклеїти якимось папером, ось монтажною стрічкою, щоб ви ні в якому випадку не погіршили його стан. Значить, відповідно, що було зроблено в даному випадку? Тобто, для того, щоб це все усунути, я купив самі м'які отакі от круги кола. Приєднав звичайний болт з двох сторін шляпки, отакі от, зажав їх гарно, ну і там гайка, болт і шляпки, щоб нормально висіло. Значить, треба саме купувати м'який цей круг, тому що якщо будете купувати не м'який, то можливі якісь додаткові пошкодження, тобто за рахунок структури, ось ви можете на сам годинник додаткові царапинки утворювати. Такі історії у мене були. От, ну, марка цього круга от тут наведена, так що якщо є потреба, можете купити. Ну, він з іншого боку. Далі я використовую саму низькозернисту пасту. Тобто не треба використовувати якусь там більш зернисту пасту, тому що більш зерниста паста сама може по собі вмістити оці подібні кристали додаткові, які можуть спричинити до пошкодження, додаткового пошкодження скла. І якщо утворюється ця царапинка, то дуже-дуже важко буде в подальшому прибрати цю царапину. От, використовую саме цю пасту низькозернисту. Ось, і в подальшому використовую звичайну дріль. Ну, от дріль, то що, як я сказав, там дві шайби, гаєчки дві,
гайка, контрагайка і довгий болт. От, відповідно, зажимаю в дріль. І відповідно, буквально пару хвилин роботи от в дрілі в такому стані, і можете побачити на результат. Тобто видно зразу, що ота така невеличка коцка, це не саме не пошкодження якесь, а я кажу, що от для сапфіра буває іноді, коли ви об метал якийсь таркаєтесь чи щось подібне, от така утворюється, ну, поверхнева, ну навіть не пошкодження, а поверхневий такий от білесий елемент. Ну от і буквально не, скажімо так, хвилина-дві, і стан скла дуже гарний, ніяким чином це не впливає на само скло, не пошкоджує ніяку поверхневу плівку. Чому? Тому що на сапфірі її немає, вона відсутня, тому ніяким чином не буде видно і не буде, знаєте, коли ви будете дивитися в то місце, де ви полірували, і на інші місця, які не полірували, то можете побачити відмінність. Такого нічого не відбувається, тобто доволі рівномірне скло, ну і достатньо гарна якість, при цьому от, по картинкам видно, що було прибрано весь той ефект. Тому якщо у когось така подібна ситуація і дійсно вас дуже муляє ця от ситуація на екрані, то можете користуватися цим підходом. Звичайно, якщо у вас якась робота пов'язана з подібними металевими частинами, де ви можете коцитись там об камні, об метал якийсь і так далі, то навіть на сапфірове скло наклейте плівочку, от, яка, скажімо так, коштує недорого. Якщо подивитись, у мене на каналі є там відеоролики, яких я показую, як наклеювати, де я її купував, вона там дійсно не дуже дорога. Ви можете додатково там вологим методом наклеїти на сапфірове скло цю плівку, і це ще більш збереже стан вашого скла. Можете не наклеювати, тоді придеться користуватися такою от моєю порадою. Дуже дякую за увагу. Якщо будуть запитання, пишіть. Всього доброго, до побачення.